циганку в нову руку п'ятака. І сказав: якщо ти справді ясновидяща така, розтлумач мені, будь ласка, що цей сон мій означа. Уночі мені приснилось, що купив я москвича. Подивилася циганка пильним оком на Фому, на костюм його благенький, і отвітила йому: означає сон твій віщі, що при скромній зарплатні ти придбати собі машину можеш тільки у вісні. Молотив якось попа парубок Микита, та десь так і там украв цілу мірку жита. Украв собі та й сховав. Прийшов сповідатись, лихе його підвело попове признатись. Лаяв його піп, торгав за чуприну, наостаток і сказав: отак, вісів сину, доки жита не буде, бува б тобі трясся, доти тобі не буде сповіді причастя. Ніщо діяти, вночі згорбився Микита, потихеньку попід тим несе мірку жита. Завалився якось в хату, сіни очиняє, стає собі у куточки, пари не пускає. А покой ж на той час не Микита сниться, його сонна обняла тлуста молодиця. Пробудився сонний піп, мацнув молодицю, та й задер її на живіт білою спідницею. Що там було, звісна річ, скінчилося діло, аж Микита із кутка собі сміло. Піп злякався: хто то там? Я, каже Микита, оце ж, каже, вам приніс вашу мірку жита. А давно ж ти, каже піп, до хати забрався? Ой, давно, ще й на війну й турок не збирався. То неси що то назад, та вживай на щастя, а я тебе завтра й так пущу до причастя. Кучеревий парубійко став фантазувати: знайду собі таку жінку, як у мене мати. Щоб такий же був характер і така фігура, щоб таке ж було обличчя і така натура. Батько збоку подивився, слухати набридло, та нащо воно здалось тобі таке страховидло? Як умирав старий батько, то лишив у спадок синочкові худу свинку, дочкам двох теляток. Уже в дівчат у кожної корівчина мука, а у сина здоровенна виросла свинюка. Ходить, бродить по подвір'ю, аж двихтить від сала. А чого ж ти не заколиш свиню? Сестриця спитала. Що я, сестро, каже брат, совісті не маю. Я ж на день як погляну, так батька згадаю. Нарікав старий котяра: ой, бачу, що не дбають нині люди про любов котячу. Затяглися на своєму, треба чи не треба, вимуровують будинку дахом аж до неба. 9 поверхів, 12, а буває й вище. Доки вилізеш гуляти на якесь горище, то до того спина ниє і така затишка, що вже тебе не хвилює й наймолодша кішка. Не ходіть собі, дівчата, темними ночами, щоб така ж лиха пригода не страслась із вами. Дівка красна, розпрекрасна, в клубі загулялась, і додому вже із танців цвинтарем верталась. В найтемнішім за капелку у кінці алеї дядько чорний, здоровенний, підійшов до неї. Мовчки взяв її за руку, показав доріжку: тут канава, перестрибуй, отуди став ніжку. Вивів дівку за ворота: ну, бувай здорова, а мені назад вертатись треба, чорноброва. Дівка стала та й питає, дзвонячи зубами: а не страшно вам ходити тут поміж гробами? Чоловік знизав плечима і чесно їй признався: зараз ні, а як живим був, то тоді боявся. Умирає чоловік, вже на ладан диха, а дружина молода примовляє стиха: ой, на кого ж ти мене, бідну, покидаєш? Напиши, що ти мені все заповідаєш. Чоловік позеленів, груди кашель душить, він закляк і лиш трьома пальцями ворушить. А дружина: ти ж умреш,
Ти ж уже конаєш. Ось ця книжка, де твоя, де її ховаєш? Ніч минула. Чоловік не врізав дуба, а прочунявся і сказав: «Я одужав, Люба». «От так штука, чудеса!» – жінка здивувалась. «Ти ж учора вмирав, я вже так злякалась. Ти заклятий занімів, мучила задишка. Я просила, щоб сказав, де ось одна книжка. Ти поглядав на мене якось божевільно і лиш пальцями трьома ворушив повільно». Я скривився, чоловік, і справді міг пропасти. В пальцях сили не було навіть дулю скласти.